Ну що ж, всім привіт, проходимо другий спешл таємничих підземель дослідників небес. Це 5 філлерів таких, які ніяк не пов'язані з основним сюжетом. Тут буде дуже цікава історія, моя, чесно кажучи, найулюбленіша. Майстер Гільдії, це Чатат. Я можу увійти? Пробачте за запізнення, от вам ваше ідеальне яблучко. Ура, дякую тобі! Це останнє. Кожного разу, коли я пробираюся непомітно для того, щоб принести вам ідеальне яблуко, мені це набридло. Будь ласка, перестаньте мене про це просити. Ну, будь ласочка. Ой! Це захисна сфера? Все гаразд. Основне все гаразд. Це прекрасно, тому що вона зараз ламається. Я знаю, що це для вас це раритет майстра. Ви зазвичай дуже бережні зі своїми речами. Але радий, що ви так ставитеся до свого майна. Майстер Гільді є завжди дуже прискіпливо ставиться до ідеальних яблук. Схоже, що ця захисна сфера прекрасна, правда ж, але це предмет діє лише на покивання в кумах. А до речі, стосовно того, що це комашинний тип, тут дуже буде цікава історія, якраз пов'язана з цим. І хіба вона для вас представляє якусь цінність? Так, ти маєш вибирати, вона дивна, але вона для мене багато що значить. Багато з чого значить, вірно? Вона для мене особлива, от чому я, коли вирішив стати дослідником, на самому початку. Спеціальний епізод 2. Геній Ігліпа. До речі, це якраз про майстра Гіні. Тоді давно так, я тоді ще був маленьким хлопчиком. Я не був Іглітафом. Я був виглік бафом. У нас було безтурботне життя на мирових схилах. Я виріс в цьому маленькому місткому будиночку. Я вже часово жив зі своїми батьками. Боженьки, яке трогательне істотне. Так, сорі, він народився в дуже юному віці. А ми так, до речі, не побачили жодного NPC Джиглі-папа. Добрий раночок, Іглі-баф. Всім доброго раночку, пап, тату і маму. До речі, він мені, чого, пам'ятає Агумона з Дігімоні? Мені Іглі-баф якраз нагадує попередню стадію Агумона. Теж таке роженько. Привіт, Іглі-баф. Який ти плануєш сьогодні гратися з друзями? Я принесла кілька гаммі. Ну, можеш з ними поділитись. О, самичок чи? Бачили вію самичок? Іглі-баф, ідемо гратися. Подивись, твої друзі вже на місці. Будь ласка, будь обережний. І повертайся додому до того, як стемніше. Так, звісно ж. Я так і зроблю. Так, давайте збережемося. Так, як ви можете здогадатися, це наш майстер гільдії в дитинстві. Боже, який він лопачка. О, це Іглі-баф. Привіт усім. Ура, давай йдемо гуляти, гратися. Ви потім побачите, чому це мій улюблений спешл. А що за сьогодні будемо гратися? До речі, що цікаво, жодного з цих трьох покемонів гільдії я не бачу. Зліва Квоксер, посередині Джинкса, справа Розрей. Давайте пограємося в Бруді. Та не хочу я.
Я там забруднуся. Я вам кілька гумів приніс. Хоч пригощайтеся, ура. Мені, будь ласка, не, я обожнюю гумі, вони такі смачні. А що далі? З ними може поговорити. Так, вони нам тут дякують. А що далі? Ага, так, все ж таки треба було з ними усіма поговорити. Ей, хлопче! Ви четверо, що ви тут робите? О, це місцеві чи? Забіяки, до речі, у банета немає ні попередніх форм, ні наступних, але банета є мегаеволюція. Вони? Це хулігани, банети скорпі. Усі забіяки або привиди, або темні, або отруйні. Ой, ей, Іглі, пап, у тебе є гумбі? Ну да, реально виглядають як догопніки. А ну давай нам їх. Як, давай, віддавай все, що від них, хочу цілу гору. Так, звісно, живи, ви ж дороті все ж таки. О, молодія з першої частини. Чому Іглі, пап, дружить з цими хуліганами? Я інколи граюся з банетом. Але він постійно мене коржить свого крутого, якщо переходить їм дорогу, то вони дуже наглі. Ну ви ж теж з ними граєтеся. В чому проблема? Може, Іглі, папа, вони не лякають? Які смачні гаммі! Дивно, що цей пацанчик нас не боїться. А, вони такі смачні. Але похір, вони зате в нього є. Ей, ще одне можна? Мені. Угу. Ой. А в мене вони закінчилися. Якби в мене було більше, то в мене ж було більше. Ой, пробачте. Та все гаразд, блін, ми що, всі з'їли? От халера. Добре, ми тебе пробачимо на цей раз. Просто принеси більше. Так, звісно ж. Ах, Ігліпав хіба Ігліпав не розуміє, що банет його обманює? Я це ненавиджу, я це нічого не пробачу. Та не встигайте! Вони ж такі великі і страшні. Великі і страшні, ви серйозно? Ну, я майнуся порівняно з ними. Вон скоропів, який карапуз. Ей, аго, може поговоримо з мамою? Ігліпов, вона знає, що робити. Ага. Угу. Сплять, уставши іграшки, сплять і сплять. Боженьки, який ти мілашка, на добраніч, моя люба дитиночка. А моя люба дитиночка. Це гаразд, він спить. Ей, любий, я так сильно хвилювалася. Е, про що ж? О, в мене якраз знайомі теж одне одного мама і тата називає. Я чула сьогодні від Росі Іглі Папа, що Іглі Папа мені полюють хулігани. Хулігани? Так. Це мені сказали від Росі Іглі Папа. О, татку. Ти не знаєш, що він, може, він стане таким же, як вони? Інколи я так і не розуміла, що виросте наш синочок. І тож я не трохи хвилююсь. Ну, чесно скажу, що це проблематично, але я думаю, що все буде гаразд. Ігліпов такий добрий, незалежно від того, як далеко він зайде, у нього є добре серце. Хоча, ми хіба це не обговорювали тоді, коли... Ми з Ігліпафом піднялися по скелі. Коли ми повернулися зі скелі, скелолазання, ми потрапили під штурм. Блін,
страшно-то як! Блін, страшно-то як! Все зараз ти гліпав? Так, звісно ж. Ти це відчуваєш, Шторм? Все сильніше, сильніше, нам треба звідти йти. Тут занадто небезпечно. Давай поспішимо. Угу. Я гліпав. І тоді на мене впав великий булижник. Йолечки-палечки, татку! Йолечки-пали, нам хана! І тоді я подумав. І що це тільки що було? Якимось чином булижник розлетівся на шматки. Нас не придавило. Якимось дивом Божим нас врятували. Ми були врятовані. Я не знаю, як це трапилось по цей день, але мені здається, що це був наш синочок. Принаймні впевнений. Ще цього хлопчика і є захована сила. І він просто не. Він це не просто велика сила. Коли люди, а коли хтось у біді, тоді вона з'являється в нього. Силою проходить велика відповідальність, припину. І мені здається, що це сила доброти. Я розумію, що чому ти хвилюєшся, Любо. Але я думаю, що ми маємо почати довіряти нашому сину. Так, дійсно, ти порваєш рацію. Пробач мене, Любий. І з ним все буде гаразд. Це ж таки він наш синочок. Вірно. Ну, то вже добре, що ти за ним хвилюєшся. Те, що ти за ним хвилюєшся, це демонструє, наскільки ти його любиш. Правда? Так, вірно, дякую тобі, Люба. Наступного ранку. Всім добрий ранок, тато, мамочку. Добрий ранок, Егліпо. Так. Нам, я так розумію, треба тепер вийти з будинку. Я йду додому. Ще побачимося. Ви вирішили після грати в дослідників? Так, давайте граємо в дослідників. Ні, нашу ідею нормальна. Ми хочемо стати в майбутньому командою дослідників. Якщо що, банець з третього покоління... З другого покоління Смохом, Вупер та Ігліпав, з третього покоління Баннет, з четвертого Бадю і Скоропів. Що, класно, правда ж? Типу, невідомі місця, от куди ми підемо? Хороше слушне питання. Ти станеш прекрасним учнем, Бадю. Ми вирішили піти в... Зараз подивлюся, як воно прикладається. Ми вирішили піти в темний ліс. Ууу, як жутко звучить. Я думаю, що воно... Чого? Темний ліс? Ти про це? Не хочу. А що мені не дозволяють ходити до лісу? Вона принаймні моя мама. Я чув, що там живе великий страшний монстр. Як ми туди підемо? Хіба туди не ходять дослідницькі команди? Тільки не кажіть мені, що це ви наклали в штанці. Ні, я не зляк, я не струс, а мені не страшно. Просто... То ми не ходимо в ті місця, куди нас не пускають. Мені там не подобається, я не йду. Прикольно, прочесав, до речі, як у Хімена в захисниках Всесвіту. І мені теж, я піду. І я. Так вони боягузи? Вони наклали мені штани, яка жалість.
Схоже, що вони ніколи не виростуть у дослідників. А що таке дослідницька команда? Що? Хочеш дізнатися, що таке дослідницька команда? Мені здається, що вони не хулігани, а просто типу старші за віком ребята, які намагаються постібатися з молодняка. Типу, що вони старші, більше знають, вони типу сильніші, вони типу такі, що вони... От як школярі і дітсадовці. От приблизно так само. Ні. Але ти тут досі, значить, у тих доволі хоробрий? Ага. Добре, йдемо. Ура! Добре, всі... Гнязь Трунко! Добре, ми до команди дослідників сьогодні йдемо в темний ліс. Зберіть усю свою відвагу і йдемо. Ура! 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 Уху! Уху! Да, у нас тут коротенька мапа, але принаймні вона. Ага, у нас все ж таки ми всі троє побачили. А вон, я думав, що нас кинуть. Ой, якраз та сама мелодія, яка була в перших дослідниках підземель. О, одразу ж рятівнача. Давай, Банет, ти у нас найсильніший наче. Та йоли-пале, атакуй! Молодець, так і треба було одразу ж. Ти дослідник чи хто? Дослідники завжди обирають найоптимальніші кома атаку, правда, це роблять тільки я. А рефлектин просто дуже сильно посилює захист. А так ніяких сайд-ефектів, побочки ніякої немає. Так, подивимося, скільки тут поверхів. Поверхів тут всього, ну, сніжарінів 7. Ну, це небагато. Так, ми ж тут з Кеклоном будемо здикатися, щоб ці грошенята хоч якось видрати. Так, о, прекрасно, ще дорогий ребевр сід. Сподіваюся, ми його не будемо змушені використати. Так, якщо ви не впевнені, що ви стоїте прямо про цим опонентом, то... Натисніть на кнопку, яка буде розраховувати ділянки по клітинкам. Дуже допомагає, щоб ви не пропускали ваші атаки. 17 рівень? Ніхрена собі. Молодець, я тоді став вже атакувати атаками, які взагалі не... діють. Блін, сферу не забрало шкода. Да, а, блін, лошари, не треба було використовувати сферу, тому що, ну, прямо тут прохід. Бачу лиш. Ні, ну доволі сильний він, як для Вігліта, я вважаю. І що думаєте ви з цього приводу? З приводу сили його атак. Я маю на увазі. Хоча нам його вже як генія називають. Так, далі у нас. Сфера сканер. Давайте використаємо. Блін. Ага,
походу у нас тут магазинчик пекла вона є. Ні, ну весела така мелодія. Така трохи наївна. Ні, ну тут якби такі безобідні дитячі навіть трохи квести. Але далі, в останньому, там буде сіквел, який ми всі дуже хотіли побачити. Такий дуже драматичний сіквел з хеппі-ендом. Це що, такий Скорупі, що лі повільний? Ей, Скорупі, давай свою дупцю якось рухай. А то якось ти повільний. Пара-па-па-ра-ра-ра, пара-пара-па. Пара-пара-па. Пара-па-па-ра-ра-ра, пара-пара-па. Пара-пара-па. Пара-пара-па-па. Так, якщо ви помітили, що я трохи швидше бігаю, ніж взагалі можна, то все правильно бачите, я ще пришвидшую емуляцію. І водночас бігаю. От ми і дісталися, тут реально темно. Що таке, Скорупі? Але це не те місце, куди ми хотіли дійти. Глибина цього лісу. І тут дуже страшний монстр живе. Ребята, нічого, що ви монстри? Ви про це не задумувалися? А то воно на що? Ти реально злякався? Чесно кажучи, мені тебе навіть не шкода. Якщо ти так кажеш, ти мене сам лякаєш, чесно кажучи. Коротше кажучи, випендрюжника. Ой, як страшно. Тут так страшно. Та не панікуй ти, боягуз, сикло. Що це? Пане, ти ж теж боїшся? Боюся я? Що за фігня? Не прикидай, не придувайся. Я бачу, як ти ридаєш. Це брехня. Це неправда. Я покажу до молоду собі, що я не боюся. Чувак, ти ж примерного типу. Аго, виходь ти, страшне чудовисько. Ти чуєш мене? Чого? Я великий банет. І я дослідник. Ми тебе прийшли тебе побити. Давай, виходь. Few the eternity later. Він не виходить. Що це? Він його тут немає, я знав. Я так і знав з самого початку. Я знав, що це тупо брехня. Більше ні. Тут немає чудовиська і нікого його не було. Зараз вилізе. Правда? Це гаразд. Ну що, добре. На сьогодні все. По домам. Ура! Ура! Ви щойно це чули? Я чув рик. Якийсь котик з пилерні. Ей, ви тут! Ви сказали, що ви дослідники? Ха-ха-ха-ха! А ну йдіть нахер звідси! О, Армальдо Семпа... О, головний сенсей цієї гри Армальдо. Не знаю, хто ви їх до біса такі. Хі-хі!
Армальдон сенсей. Знайомтеся, Армальдо спойлер сенсей майстра від гільдії Біглітофа. Якісь пацанчики. Е? Ще є? Хіба вас не було більше? Ей, ти малявка. Ану більше, ану тікай звідси тобі. А ти мілошка. І якщо будеш стояти на моєму шляху, то ти піхене. Армальдо сенсей, що з вами? Ей, пане! А що ви тут робите, пане? Е, ти що, не злякався? Ти мене взагалі не боїш? Та ні, звісно, що я маю саме боятися, пане. От чудило. А скажіть мені, я ж сказав, іди додому, вали додому. Якщо ви мене зараз п'єсте, то я піду. Ні, ти нахрен. Просто достатньо, щоб ви відповіли коротко. Ах ти. Ну добре, суже, у мене немає виходу. Робота сонце, ви такий мілошка. Я б теж його не злякався. Йдемо. Ура! Ні, він класний. Так тут печера в лісі. Ми туди зайдемо. Вау, як неймовірно, секретна база! Ну, не зовсім, це не секретна база, просто моя оселі. Мене звати Армальдо. Я був дослідником, але більше ні. Я вирішив відпочити від дослідництва. І я тут проводжу час. Що таке дослідництво? Ти не знаєш, що таке дослідництво? Дослідництво — це дуже весело. Це неймовірно весело. Правда? Весело? Вірно. Далекі землі, незвідані території. Ти відведеш багато хороших міст і дослідиш велику кількість таємниць. Правда? І нагорода за це ти отримаєш скарб. Правда, це класно. І ти маєш для цього дуже добре старатися і подолати всі перешкоди. Наприклад, ось ця секретна таємнича мапа. Розверни її, подивися. Це мапа, а схоже, що це мапа, яка вказує на певного виду, деякого роду скар. Вивчи її уважно. Вона взагалі, це безділушка, правда? Я поки не розшифрував її. До того моменту я не зможу знайти скарб. Але ти просто дитина, і тому тоді буде незрозуміло. Цю мапу досліджував дуже довго, але я так ніфіга не второпав. Хоча я не здаюся, я не можу здатися. Можливо, в майбутньому щось вийде. О, йомачі, чувак, ти що зробиш з мапою Армальдо сенсея? Бігом! Я підпалив! Ей, балявка, ти що робиш? Ану, вистрибай! О боже, гаджу! Чувак, а нічого, що ти кам'яного типу? О, води! А, ну так, я ж знаю водяну гармату. Офіга! Мапа, моя дорогоцінна мапа, вона вся вибухнена. Подивитися, що? Прямо під вугіллям. Ви можете дещо побачити. Якщо ви
І після того, як ми її, я її підігрив, то вона дещо змінилася. Та ну нахер! Прямо тут. Хіба тут щось не написано? Східна печера. Правда? Тут є скарб? Я знав це. Дана, ти він геній. Звідки ти? Як ти дізнався в таємниці цієї мапи? Коли я подивився на мапу, я подумав, що вона занадто тонка. А що вона занадто товста, і я подумав, що може вона складеться з двох шарів. Але я не думав, що є можливість їх відділити. Тож я вирішив спочатку підпалити. Сяди цих пацанчик! Він вирішив те, чого я не вирішити не міг довгий час. Цей пацан. Якщо ми сходимо в потінну печеру, ми можете знайти там скарб? Будь ласка, візьміть мене з собою. Я хочу побачити його. Але я дослідник на пенсії. Я не можу прийти туди. Але ж ви любите дослідження. Раніше ви їм не подобалися, і ви... Так, добре, так, працювали над секретом цієї мапи. Якщо ви не підете, то все буде дарма. Так, дійсно. Я дійсно тратив багато часу, але я не можу покинути. Можливо, я не приверну багато уваги перед тим, як туди піти. Добре. Ало, пацан. Ти маєш рацію, ми підемо. Ура! Так, дійсно, але завтра, бо сьогодні пізно. Твої батьки, певно, хвилюються за тобою. Підеш додому. Завтра я піду. Ура! Дякую вам! Я завтра постараюся. Наступного. Доброго ранку! Так, а тепер йдемо до Рольда Сампайка Сенсей. Я пішов. Побачимося раніше, бережи себе. Ой, Ігліпов, я чув, що ти пішов за хуліганами. Зараз так зіграв, всі ми повернулися додому. О, це прекрасно. Ми за тебе хвилювалися, Ігліпав. Давай сьогодні пограємося. А, пробачте, у мене є плани на сьогодні. Плани? Куди ти йдеш? В темний ліс. Чого? Темний ліс? Так, побачимося. Ей, Ігліпав, з тобою все гаразд? Так. Не можу повірити, що він вибрався звідти живим. Я ми думала, що його той монстр його з'їсть за живцем. Який монстр? Не знаю, про що ви говорите. У мене друг тепер є. Друг? Так, друг. І ми з ним сьогодні знову будемо гратися. Побачимося пізніше. Добрий раночок. От ти де, пацанчик. Давай, підемо. Не треба бути таким нетерплячим. Перед тим, як піти досліджувати, ти маєш підготувати. Прогнутися, що подивися. Що це? Це статуя Кангасхана. Тут ти можеш зберегти, збагатитися, а також збігати свої речі. Ти не маєш проходити повз неї на своїх дослідженнях. Правда? Ей, аго! Припини її бити. Можеш покласти всі речі, можеш взяти всі речі, які там зберігаються, які вмістяться. Вона тобі допоможе. А, я зрозумів. Так. Пацанчик, ти готовий? Так. Що тут у нас? А що?
А де зберігатися? А, все, бачу. Ну що, вирушаємо? Ну що, готовий? Готовий, точно, сір! Так, у нас тепер Ярмальдо наче має бути сильний. Так, проходимо на наступний рівень. Так, у нас тут баблішка. Да, у нас ж така баблішка, воно нульовується після проходу, коли ми проходимо за інший спешл. На мене, як ви бачили на моєму YouTube-каналі, кожен спешл виділений в третій сезон. Тому що це, по суті, вони не пов'язані з головними героями і тим паче не пов'язані з Діаною. Це на Віллера, це, по суті, сюжети, які розповідають окремо про кожного сюжетно важливого персонажа. Дивно, що у нас немає підвищення рівня досі. З нашими тосу-тягами. Блін, ще 2500, ну це дохарина, я вважаю. Подумайте, що це за сфера на параліч ворогів. Ну, прекрасно, хороше. Цікаво, що Нінкада дає найбільше досвіду. Так, це у нас що? Це у нас ще один скрицальний цей. Який занадто імповий меджикар не знаходити. Ви знаєте, чим знаменитий знаменита ця рибка, вірно? Так, от у нас дядя захисник Армальд, якщо ми не можемо справитися, Тормальда нам допоможе. На 70-70 рівень, 28 рівень, 70 хп, небагато. Ну, прекрасно. Так, тут немає сенсу використовувати цю атаку, а цю сферу, тому що ми і так все бачимо. Шкода, що тут немає нашої імбової техніки. Занадто ми довго за діалку грали, аж звикли. Бачите, як... Але так воно і цікавіше, грати за слабше. Ти...
Блін. Може нам... Блін, ти ідіот? Да, якщо... прибрати всі ці штучки, то, відповідно, покемон їх просто не буде використовувати. Ми далеко зайшли, це скарб, цікаво, де він. Я можу бачити світло, ну давай перевіримо. О, неймовірно, що це? Якісь таємничі символи. Вау, так неймовірно круто. Тут ще й двері. Думаю, що тут має, з ними має бути скарб. Давай, і підемо туди. Ей, зачекай, маля. Що таке? Бачиш символ на підлозі? Придивися уважно. Він дуже схожий на пастку. Пастка? Так. Я впевнений, що... А я теж впевнений, що за дверима є скарб. Але ми ще не знаємо, як її відкрити. Подивись на штуку над дверима. Бачиш цей символ? Мені здається, що ми маємо туди щось оставити, якийсь камінь. Але... тут великі отвори. І маленькі отвори на підлозі. А ці вежі і дивні перемикачі на них. Якщо ми її пересунемо, щось має статися. Це дуже поширена штука. Зазвичай це паска, яку дуже легко помітити. І ще й ці шипи на стінах. Вони дуже сильно привертають мою увагу. Що це за кристал? Якщо ти удариш по кристалу, то щось має статися. Кольор кристалу, скоріш за все, зміниться. Щось станеться з підлогою. Думаю, що вона так працює. О, відсилочка на основну лінійку. І схоже, що цей символ чомусь мозаїка чомусь важлива. Дуже дивно знайти в такому місці. І це такий пазл. Таку головоломку. Думаю, це для того, щоб людей не пускати. Ну, точніше, не людей поки. Для того, щоб дослідити, чи... значить, ми маємо все це спробувати. Ні! Двері взагалі можуть так ніколи не відкритися. Та ще й пастки. А, зрозуміло. Хоча ця кімната дуже небезпечна. Ти маєш тут бути дуже обережно. Зрозумів. Ей, зачекай, ура! Я зробив це і відкрив! Та ну нахер! Давай, поспішай! Що це за пацан? Давай, поспішай! Зрозумів. Він реально геній. Вау, це... Це скарб... Скриня з крабами. Давай, відкриємо, поспішимо. Це... Вау, так круто, що це? Це захисний нацпера. Захисна. Вона дуже чинна. Її дуже складно знайти. Цікаво, хто... Це спеціально для покемонів кубах. От мені цікаво, хто її туди поклав. Ей. Ти взагалі мене слухаєш? Та все гаразд, я вас слухаю. Я просто не розумію, ніхіна не розумію, але класно, ми зробили це. Що з ними
він такий щасливий. Він навіть не в курсі, наскільки я чинна ця річ. Але він дуже щасливий. Ми зробили це! Ну, у нього саду презентуючи цей пацанчик. Цей пацанчик не знає, хто він такий. У нього є якийсь прихований, невідомий якийсь. Каже, що цього пацана дар від природи. Для дослідників. Це так класно досліджувати, мене ідея. А, так. Пане. Пане? Я? Так, вірно. Ви лідер дослідження. Лідер, у мене є вас. Будь ласка, візьміть мене в учні. В учні! Він мені нагадує головного героя манги щоденник найсильнішого батька дракона. Ні, я відмовляюся. Я з мене поганий вчитель. І взагалі я більше не дослідник. Ти занадто пізно звернувся. Тепер може ви пішли за мною на дослідження, правда ж? Це вперше, коли мені буде коло весело. Це мене так від мене. Я хочу досліджувати. Будь ласка, поверніть мене в учні. Будь ласка. Господи, він ще й кланяється. Але він такий кругленький. Я, чесно кажу, дуже складно сказати, чи він кланяється, чи ні. Що мені робити? Це дуже ризиковано, якщо я знову буду досліджувати. Але цього пацана такий потенціал, неймовірно, просто неймовірно. Мені цікаво, як він буде розвиватися. Чесно кажучи, він мене трохи дістав, але в мене є інше відчуття. Скажу, що разом з ним я знову почну досліджувати. Добре? Я зрозумів, будеш моїм учнем. Ура, правда? Але в мене дуже складні тренування. Дякую вам. Отама виконана його завдання. І тоді... Мене мій сенсей визнав своїм учнем. І він знову почав досліджувати. І ми стали разом з командою дослідників. Ей, зачекай! Ось вони у нього такі рученьки. Я прорвали до сенсею. Як ми можемо бути дослідницькою командою, якщо ти так будеш поводитися? Я такий щасливий, ха-ха. Мене так було... Сенсеєм мені було весело. Я пішов. Побачимося, бережи себе. Я пішов, ходив до майстра щодня. Ми вивчали мапи і місця для досліджень. Го, вчителю, давайте сьогодні це дослідимо. Кінець світу. Зачекай, ми не можемо ще туди піти. Ми вийшли. Ми ходили разом, як старі друзі. І тоді ми дослідимо. Вау, скарб! Гов, ти просто безумчик. Тут має... Ти попередпекав пекло. Тут може бути пастка. Це добре, я його потім готую. Ми з вчителем зростали класною командою. Кілька місяців потім. Ніхіра, тобі не дохіра. Вау, неймовірно, тут скільки скарбів. Ну добре, давай я візьму. А чого так дохіра? Цікаво, хто взагалі будував чи будівлі? Ми просто пацани. Ми вже давно займаємося дослідженнями. І мені і ніколи не бачив стільки наснаги, як у мене. Я впевнений, що цей пацанчик стане геній. Вчителю, а що ви робите? Давайте поспішимо. Так,
Я вже тут, а я вже поспішу. Ми стільки всього знайшли, правда ж? Ого, вчителю, а куди ми завтра підемо? Ти вже не закінчив дослідження вже про завтра, думаєш? Ти, чесно кажучи, занадто поспішаєш. Ну, скажу, що... скажу одне. Завтрашня локація буде краще, ніж сьогоднішня, правда? Так. Завтра ми підемо на равнини вдачі. Я чув, що там багато скарбів. Правда, я не можу дочекатися. Давай туди підемо раз. Так. Тобі, до речі, не час йти до того? Так, все гаразд. Добре, тоді побачимо, якщо все може мітися завтра. Ми підемо на равнину шахти. Так! Так, дійсно! Порочавайте, вчителю, побачимося завтра. Як завжди, він такий щасливий. Це добре, але так, ну, чесно кажучи, це втомлює. Я маю вийти додому, я втомлений, але, чесно кажучи, його щасливість мене надихає. До речі, не робіть зараз ніяких висновків. От просто не робіть. Цей покемон. Не робіть висновки, от просто не робіть. Якщо що, то він був Нідокінг першого покоління. Раночку, папа, мама. Раночку. Так. Там буде доволі цікавий сюжет обладнання, але нормально просто все прикольно. Все, йдемо до гості до Армана. Я пішов. Цікаво, вони в курсі, що щось таке це серійно? Да. Як бачимо... Раночко, вчителю, раночко, пацанчик, перед цим я дослідив, так, хочу не робив. Так. Щаслива щелина. Я дослідив щасливу щелину і, чесно кажучи, це найскладніше з усіх яких підземель, які ми раніше відвідували. Навіть моїми силами буде складно. Правда? А ми не йдемо? Може і не йдемо, я, чесно кажучи, в мене є певні сумніви ще на цьому. Та давайте підемо, все буде добре, якщо впевнений разом, ми з вами, вчителю, непереможні. Це буде добре. Вірно. Ні, завдяки мені. Цей пацанчик просто геній. Якби я сам йшов би, мені б не виходило, а рецний. Ну добре, підемо. Так, збережемося. Так, і я думаю, що буду повністю весь сюжет промотувати. І тоді будинку Ігліпов. Ігліпов, давай вийдемо грати. О, це ж смахом оком. Інші. О, це ж мама Ігліпафа. Ой, пробачте на мене, будь ласка, Ігліпафа тут на місці немає. А завжди угроза попрошують. Це дуже погано, що вони можуть. А що таке? Що таке? Це правда, що Ігліпаф постійно ходить в темний ліс? Чого? В темний ліс? Це правда, Смух? Ми точно не знаємо, але це те, що про що ми чули. Схоже, що його мама теж не в курсі. Якщо це правда, часов нам гаразд.
ходити туди постійно гратися, ну я основний. Ну я чемпін, що все гаразд, якщо він постійно поважить. Ей, пане! Гей, Банет, ти бачив Ігліпофа? Тобто ви спочатку на їх назвете хуліганами, а потім... Стіхаєшся, блядь. Ігліпоф? А Ігліпоф хіба не в темному лісі? Чого? Ми бачили його там кілька разів. Це доволі страшне місце. Чесно кажучи, я його не розумію. А я бачив його в цьому страшному лісі. Я Ігліпоф з кимось подружився там, правда? Чух! Чекаю, що стався гаразд. Якщо він з тим страшним чуваком. Тату-тату-тату! Можна вас на хвилинку? Можете, будь ласка, ще раз мені сказати, і ви двоє? Я? Ти частина, коли ти казав про страшного чувака в глибинах лісу. Як він виглядав, то у нього були великі пазурі і схожа на обладунки. Схоже на обладунки панцир. Чесно, не можу сказати, а точно не можу сказати, але він виглядав страшно. Це точно він. Хто ви такий? Пробачте, що я не представився. Мій ім'я Ніда Кінг. Дослідник. Дослідник? Вірно. Я маю себе представити собі, чесно скажу, я. Чого? Правда? У нас проблема. Або що за проблема, ви дізнаєтеся потім. Так, він двоє, ми двоє. Що така мелодія? Як... В останній раз. Пробачте, трохи торможу. Ні, з комп'ютером все гаразд? Просто я трохи тормоз. Відволікаюся. Я почитав тут 2016. Чи не занадто тут багато покамонів? Ви не думаєте? Він собі хіба не мав прибавити до швидкості? Так, чувак, а тобі не рано зараз захоплювати? Ура, нарешті 18 рівня.
Так, вмикаємо. Молодець, дякую. Ну ти доволі сильний для такого розміру. Його ніяк не ми. А, ну так. Тоді ж маємо до таймлайну. Це флешбек. Флешбек, і тільки ділка сама може все це виправити. Чотири покемони. Але ось і чотири далеко від нас. Він ще не сказав далеко і саме бачити результат. А третє... А, ні, третє за нами вже нечі. Ой, якраз прохід на наступний рівень. Яка іронія, що знову за нами здасть, що значить, походу початися свого сородича помститися. Опять, ми його атакували, але все одно... Вистає. Литна Е. Майже половина хипа на світі пропала. Та ж не можу тобі маленьких дітей ображати. Нам гору. А Джигль Ейблі пахув погожу. Принца маленька дитина. Так, теж будемо збирати якісь стіки. Як мало. О, зберігальний пункт класний. Де ми? Це зберігальний пункт. Так, нас тут очікує босфайт. Я читав, що там буде кілька покемонів. Причому не слабких. Відправляємося далі. Ого. Подивіться, урону ще більше. Так, тут вона полягає в тому, що ми тут всі пастки будемо бачити. Якась стражаткувата мелодія, чесно кажучи.
Владичче, то ти здорово атакував її. Блін. Нас мало ХП, але я не хочу ранвери юзати. Да, я живу. Зберігаю якомога більше лікуючих предметів. Дідько. Не люблю ці коридори срані. Молодець. Ні, у нас нормально. А я думав, що вона більше хапає. У екзекутора. А ми його ваншотаємо спокійно. Прекрасно. Ухід. До речі, від цього залежить, коли покемон дає багато експеріенсу стартова, коли мало. Що тебе забирає? Багато тут пасток, які повертають до тям, а до норми. Стати. Не заїдши. Так, походу ми до кінця долізли. А це? Схоже, що це найглибша частина підземелля. Ти маєш бути підготовлений до того, що тебе очікує попереду. Ай, от воно. Треба повернути. Пане, це якась двері? Ти швидко вчишся, пацанчику. Вірно. Ці двері ведуть до скарбу.
Ми маємо його розгадати. Що ми маємо робити? Це легко. Якщо ми затухнемо всі ці вогники, то вона відкриється. Дивись. Врешті мені, що буде не то. От, це має бути відкрите. Вчителю, але ми двері не відкрилися, але чому? Чому ні? І так і знав. Мила шара. Блін, у мене становиться. Пане, а вчителю, все гаразд? Так. А ти як? Все гаразд. Боже, що ми впали в яму. Яма? Це була дірка. Ей, о, прошу, прошу. Чи вогника? Боже, що вони не відкривали двері, вони були пасткою. Твасткою? Якщо це пастка, то я то темно, я нічого не бачу. Чесно кажуть, що ми... у нас проблеми. Ми могли тішати. Ну, вчителю, ми зовні. Схоже, що... це місце пов'язано з ним. Сюди камені, я бачу сюди... сюди руїни. Тож до двері було. Тільки не кажіть мені, що це. Ну, вчителю, подивіться. Я можу бачити далені руїни. Тут колись було, як я думаю, тут було колись древнє місто. Ну, вчителю, я думаю, що тут багато скарбів. Але ти їх брамує. Зачекайте. Я нарешті я тебе знайшов, Армальдо. Мене звати Нідо Кінг, я дослідник. Чого? Що ти ляпнув? Оце так поворот. Па, тату, мамо, усі. Боже, Гігрі Попс, тебе все гаразд. Ти не поранився? А все гаразд, мамо, що таке? Друзі, друзі, що з вами? Гігрі Попс, бо швидко, слухай уважно. Перед тобою, покемон перед тобою, злодій. Чого? Злодій? Він поганич. От хто цей покемон? Вчитель поганич? Вірно. Армальдо є покемоном, за яким я дуже довго ганяюся. Для того, щоб спинати Армальдо, я сюди прийшов. Нідо Кінг каже правду. Армальдо – злочинець класу B. Ми його, задля того, щоб його спіймати, ми цілий регіон прочесали. Після того, як ми почули про нього, від Нідо Кінга, ми прибули сюди. Це... ну що ж. Армальдо, відпусти цього пацана. Це правда, правда. Це не може бути правдою. Це гаразд, пацан. Ти затягнув так... ти та тільки пав, що затягнув всю цю авантюру про дитину? Ні, я з вами попросив його. І що ти вже непоганий покемон? Все гаразд, можете його забирати. Зупиніться, будь ласка, послухайте мене. Давай, мерщій. Ні. Що за фігня? Земля. Рухається. До речі, у нього ж немає так, а за мною трос і дивився. Зачекай, зупинися, пацан! Будь ласка, зупинися. Що там? Якщо ти атакуєш Нідо Кінга та Магнезона, ти теж відстанеш, а ти теж будеш вважатися злочинцем. Ти ж зупинився, але ви ж непоганий покемон. Я ж вас так добре знаю. Офіцера Магнезон. Так? Можете, будь ласка, виділити мені хвилину? Все добре, я не втечу. Добре, зрозумів. Пробач мене, пацан. Як мені таким сказав, я злочинець. Я поганий. Це неправда. Слуганьте, пацан. Я злочинець, я зараз для того, бо її поїмки, вони
цілого регіону шукали. Для того, щоб втекти від них. Я тікав, і я прорвався у темний ліс. Я поширив чутки про темний ліс. Чутки про те, що в темряві живе монстр. Ребят, ви всі монстри, нічого. І тому туди ніхто не заходив. От я вірив в те, що ніхто мене не сприймає. І так я там почав жити. Я мав тобі розповісти правду. Але я не міг це сказати про батька. Учителю. Але... Так, я поганий. Але ти інший. Ти не можеш бути зі мною. Ви вже так побували всього доброго. Я думав, що ви навчите мене, як бути дослідником. Якщо вчителю зник, я що маю робити? Пацанчик, тобі подобається досліджувати? Так. Ну, тоді стань... Будь ласка, хоча б заради мене, стань колись прекрасним дослідником. Не будь не будь поганцем Кія. У тебе дар для дослідника. Ти маєш стати хорошим дослідником. Що ти? Що ти? Не тіть! Пацанчик, мені дійсно подобалося досліджувати то з тобою протягом кількох днів. Але попри весь цей риск, ми все ж таки ходили на дослідження. І коли ти був зі мною, мені було весело. Це вперше, коли мені подобалося досліджувати. І ти той, хто мені показав, наскільки це весело. Дякую тобі від цього серця. О, що ти не будь ласка, не йдіть. Пацанчик, ти маєш зараз заміти. Я маю відповісти за понести відповідальність за все те, що я зробив. Так, а до речі, в чому полягають його злочини? Нам так і це і не розповіли. Але навіть якщо я відчуваю серце, я хочу стати дослідником. Можливо, цей день настане, коли це не стане, я хочу знову з тобою досліджувати. Це обіцянка, я обіцяю. Пробачте, що збочу вас чекати. Просто скажіть, учителю! Тримай. Роберто сенсей. Ще побачимося. Учителю! Остання річ, яку мені дав вчитель. Те, що ми знайшли під час нашої першої подорожі. Захисна сфера. Зрозуміло. Значить, ти її в дитинстві знайшли? Вірно. От чому. А все почалося з захисної сфери. І майстер гільдії, ваш вчитель, що з ним сталося? Ну, багато з ним сталося. Він мій єдиний вчитель. Розповім пізніше. Чесно кажучи, я занадто втомлений. Знаєш, кожного разу, коли я дивлюся на захисну сферу, я згадую його згадую. Це моя відправна точка, щоб з якої став дослідником. Звісно ж, на світі є дуже багато злочинців. Вони всіх їх ловлять і карають. Але? Дійсно злі покемони ніде й не існують. А на цьому все. Всім дякую, гарного дня, до побачення.